Прекрасну половину Жашківського краю з Міжнародним жіночим днем 8 березня щиро вітає депутат Черкаської обласної ради Віктор Григорович Погорілий. Любі жінки, усе найсвятіше, що дарує нам доля, пов'язане саме з вами. Сьогодні ви на рівні з чоловіками працюєте, берете активну участь у розвитку всіх сфер життя. Серед вас керівники підприємств, організацій, педагоги, громадські діячі, службовці. Але насамперед кожна з вас – символ і синонім родинного затишку, домашнього вогнища, сімейного благополуччя, святий образ жінки-матері, коханої і вірної супутниці. Заради вас відбуваються і великі діяння, і повсякденні справи. Ви наповнюєте наше буття високим змістом любові, добра і краси. Ви ділитеся теплом своїх сердець, підтримуючи мудрим словом, надихаючи на подвиги, творчість і працю. А для цього необхідний особливий жіночий такт, інтуїція, терпіння. Ті дивовижні якості, яких часто так не вистачає нам, чоловікам. Ми не втомлюємося захоплюватися вашим вмінням прощати, любити і чекати. Низький уклін та щира вдячність за вашу невтомну працю, турботу, любов. Нехай кожен день життя буде світлим і сонячним. Нехай прекрасні почуття зігрівають ваші серця, а в родинах панують мир, гармонія, затишок і спокій.